В області спостерігається зниження рівня злочинності. Про це розповів керівник Закарпатської обласної прокуратури Дмитро Казак під час брифінгу минулого тижня. Протягом 2020 року було менше зафіксовано особливо тяжких кримінальних правопорушень. Якщо в 2019-му їх кількість складала 291, то в минулому році 176. Якщо тяжких було у 2019-му 3955, то в минулому 3447. Щодо території вчинення кримінальних правопорушень, то найбільше зафіксовано кримінальних правопорушень на території міста Ужгорода, найменше у колишньому Воловецькому районі. Найчастіше особи скоюють злочини проти власності. Щодо рівня розкриття правопорушень, він зріс майже на 25% і становить 6237 розкритих кримінальних справ. Безумовно, це в першу чергу також пов'язано із програмою, яка вводиться «Безпечне Закарпаття» з приводу камер спостережень, які встановлюються на території регіону. Тому ми маємо в цифрах 6237 розкритих кримінальних правопорушень, що збільшилось на чверть порівняно з 2019 роком. Протягом 2020 року було викрито 121 корупційне правопорушення. Серед найбільш актуальних, скажімо, суб'єктів, зазначу, це кримінальне правопорушення відносно одного із екс-заступників голови Закарпатської обласної ради, голови обласної територіального відділення антимонопольного комітету, керівника головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області, директора департаменту міського господарства, керівників та співробітників відділень поліції, 12 осіб притягнуто до відповідальності, 18 працівників Державної лісової охорони, 2 працівника Державної податкової служби, по одному працівнику Державної прикордонної служби, Державної екологічного нагляду та Державної міграційної служби та органу цивільного захисту. Крім того, як ви знаєте, нещодавно було скеровано обвинувальні акти відносно одного із голів одного із населених пунктів Закарпаття та завідуючого одної із секторів Закарпатського НДКНЦ МВС України. Це справа стосується і вимагань неправомірної вигоди, і розтрати майна та інших. Серед досягнень також високий рівень протидії організованій злочинності у краї. Упродовж минулого року було викрито 11 злочинних угрупувань з направленням обвинувальних актів до суду, серед яких одна злочинна організація. У 2019 році цей показник складав 9 організованих груп. Цими 11 організованими групами в складі 51 особи вчинено понад 70 злочинів. Ще одним пріоритетним напрямком є викриття злочинів проти довкілля. Таких проваджень направлено до суду 34. У 2019-му відповідно було 13, тобто майже в 3 рази більше. Також ведеться активна робота, спрямована на викриття злочинів у сфері екології, які скоюють працівники лісової охорони. Є випадки, коли такі особи допускають навірені їм ділянки лісництв рубки дерев без необхідних дозвільних документів. За минулий рік до суду скеровано обвинувальні акти щодо 16 таких осіб. Загальна сума збитків внаслідок їх дій склала 20 мільйонів гривень. Це такі державні підприємства, як Хуське лісове дослідницьке господарство, Ясінянське лісово-мисливське господарство та Макранське лісово-мисливське господарство. Прокурори активно працюють і у сфері нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях, інших заходів примусового характеру у місцях несвободи, а також пробації. Завдяки проведених належних перевірок було внесено 179 вказівок, це акти прокурорського реагування, внаслідок чого до відповідальності притягнуто 65 посадових осіб. Звільнено із ізоляторів тимчасового тримання одну особу, яка там незаконно утримувалася. Скасовано 21 акт індивідуальної дії. Тобто це документи, в яких прокурором виявлені певні порушення. До прикладу, у вересні після перевірки в Закарпатській установі виконання покарання номер 9 скасовано документи, який дозволяв новим працівникам заступати на варту зі зброєю табельною, не маючи для цього необхідних знань і підготовки. У 2021 році робота у всіх згаданих напрямках буде вестися ще активніше.